Добрий день. Добрий день. Добрий день. Мені приємно, що маємо можливість зустрітися з вами в Мукачеві. Нам любезно предоставив простори для нашого інтерв'ю ресторан «Червона горка». І у цих спокійних, файних просторах можемо з вами вести бесіду про вас, про кавелюємо-фіглюємо, про вашу ідею. Перший вопрос – відкідь і як це з'явилася ідея? Ідея з'явилася практично одночасно у нас двох. Ми спочатку в закладі Роми хотіли зробити стендап-шоу «Лайм фіглюємо», але потім випили кавель і зрозуміли, що ми не тільки фіглюємо, а ще й кавелюємо. Так зародилася назва і фактично з цього все і почалося, що ми створили групу. Групу для того, щоб ми могли спілкуватися на нашій бесіді. Мене звати Рома Ломеніс, я з міста Ужгород. Це Альона Шаріпова з міста Виноградова. Ясно. А другий вопрос. Кавелюємо, фіглюємо, це ідея, я так порозумів, склалася, сформувалася вокруг кавеля. Ви маєте якесь відношення до кавеля, до производства кавеля, до бізнесу з кавелем? Так, звісно, в мене є кав'ярня. Ясно, тобто фактично тут поєднався бізнес і файна ідея возродити і поширювати нашу бесіду. Повіжте мені тепер, скільки на даний час є у вас підписчиків у групі «Кавелюємо-фіглюємо»? Сьогодні, буквально пару хвилин назад, я дивився, було 58 тисяч 8 чоловік. Прекрасна цифра. З чим ви пов'язуєте, бо я знаю, ви стартували коли? 26 грудня. Так. Створилася група. 2017 року, тобто 4-5 місяців назад. Скоро буде вже, так, 5 місяців будемо святкувати Ще нема 26 числа. Тобто ми маємо з 26 числа дотепер досить такий для, я розумію і бачу, Фейсбук мощний такий прорив у кількості. З чим ви то зв'язуєте? Я думаю, що це пов'язано з тим, що група об'єднує закарпатців. Тобто закарпатці навіть беремо тих людей, що і виїхали, воно як об'єднує, скажімо, всіх нас. Мені робить трошки як частинку вдома, можна знайти в нашій групі. Ми так і написали, коли створювали, що це група для тих, хто любить файний кавель і хороший гумор. І дійсно, коли ранок починається з фіглів, то навіть кавель можна пити без цукру. Ну і ще таке, що ми дійсно, от я по собі це відчувала, що дуже не вистачає нашої бесіди, особливо тим, хто, наприклад, виїжджає за кордоном, вони дійсно чувствують себе, коли тільки чують наші слова, вони вже чувствують себе ніби вони вдома. Щось частинка рідного. Думаємо, що з цим це пов'язано. Поддержую. І ще один вопрос, який мене дуже інтересує. Ідея популяризації нашої бесіди через Фейсбук однозначно це файна ідея. А це маєте ви ще якісь другі методи, схеми або ідеї про популяризацію нашої бесіди? Так, зараз ми зробили такий невеличкий конкурс, називається «Фігля тижня», під хештегом «Фігля тижня». Ми будемо відзначати, скажімо так, переможця чи найкращу фіглю тижня певними призами там. Ну і таким чином нехай люди вчаться, стараються. Багато людей зі Львова домовляються, кажуть, що хотіли б навчитися. Ми будемо стимулювати. І ще в нас є зараз такий проєкт, ми так само запустили. Ми хочемо створити мультфільм, називається «Учимо закарпатську в'єдно». Цей проєкт ми створили для того, щоб люди, які живуть у Львові, Києві, Івано-Франківську і інших містах нашої України, і не тільки України, змогли вивчити нашу бесіду і розуміти наші фіглі. Такі у нас зараз є проєкти, і люди пишуть нам реальні історії свого життя, з чим вони стикалися, з якими курйозними випадками, дуже, до речі, смішні є, коли на нашій бесіді люди не розуміють. І зараз ми ще такий робимо проєкт. Дуже би було добре, хоч один смішний із цього змушення. До прикладу, що по чому парадички.
Кажуть, пердичок у нас не є, пердички далі, а у нас помідори. Це реально зі Львівщини. Або да, часто в нас слово никай от асоціюється, ну неправильно наше слово це розуміють, а це сприймається як ховати. Ховати щось у карман, никати. І часто да, кажуть там, от ми йдемо никати телевізор, а люди думають, що вони йдуть уже ховати. Виключайте світло, ми йдемо ховати телевізор. Ховати телевізор, так. Ось такі дуже є кумедні. Да, історії, так. Ну, однозначно, що наша бесіда має дуже много слов, які десь люди, які не з Закарпаття, неправильно розуміють, і ну, з цього виходять много курйозних випадків. Другий вопрос до вас. Я знав і вижу, бо я сам є учасником вашої групи, є много людей, які є із-за границь нашої області, із-за границь нашої держави. Як ви думаєте, чому така шалена велика популярність вашої групи за границю? І десь якийсь процент можете повісти учасників? Точно можу відповісти, що у Чехословакії, тобто десь, я думаю, що район Праги, десь так, там 3900 чоловік. Оце я буквально на днях дивився. Точно так є і Угорщина, ну коротше, досить багато. Німеччина, Угорщина, Нью-Йорк навіть є, Англія є, Ізраїль є, вже нові підписчики у нас, да, там навіть пости викладають між собою. Цікаво. Вітаються, дуже цікаво, коли вони вітаються, а ми звідси ми скучаємо за нашим рідним краєм, ми чувствуємо себе вже як вдома. Вже навіть люди знайомляться між собою. В групі настільки вже стало як одна сім'я, як файта ціла, як вони називають. До прикладу, я знайшов кучу своїх сокласників у групі, я навіть не знав, кучу діджеїв, бо я колись займався музикою. Дуже приємно мені це. І ще такий вопрос. Як ви думаєте, яку роль відіграють фактично контакти у групі «Кавалюємо-фіглюємо» для тих людей, які за границю? Я би сказав, що зближують друг друга. Зближують. Ну, однозначно зближують, і я думаю, що люди, які за границю, для них говоримо як тот глоток рідної водички з джерела. Коли вони чують нашу бесіду, общаються на нашій бесіді, вони себе чувствують як вдома. Я все мав в виду, коли звідав вас. Так, 100%, бо я навіть теж, коли вертався за кордону, я коли вже учив, коли сказали там щось по-нашому, я просто дуже щасливий був, реально. Я вже тоді відчув, що нарешті я вже тут, я вже вдома. А у групі вже, само собою, якщо вже є бесіда, то воно як приближає. І однозначно, коли ми десь далеко за границю і десь чуємо, то не можеш змішати наш язик у тій великій толпі різноязичних людей. І коли ми чуємо свого чоловіка, навіть десь із акцентом ми вже знаємо, що він із Закарпаття. Так, звісно. Іване, позирай. І все. І ти вже знаєш 100%, що це наші. Я ще вижу один позитивний момент, що у вас з'явилася така якби група, тому що знаю лічно тих людей, і, наприклад, Івана Бичка, і Олесю Адамову. Це думаєте ви десь якусь создавати віддільну групу для поетів, писателів, які є творчими людьми? Так, у нас є як підгрупа вже, скажімо так, це Закарпаття має талант, кавалюємо і фіглюємо. І там ми збираємо вже тих людей, хто справді пишуть вірші, твори і таке. Ми би хотіли, щоб це розвивалося. Розвивалася творчість, поезія. Дуже класно. Воно дуже класно, колоритно звучить, гарно, ну, по-рідному, скажімо так. Наше Закарпаття славиться не лише туризмом, а славиться і великим количеством фестивалів. Фестивалі є на різний смак, на різні теми. Но, чесно кажучи, знаючи палітру фестивалю Закарпаття, я ще не чув про фестиваль Кавеля. Це не созвучно, ну, перебачте, але така у мене пропозиція, ідея зробити фестиваль Кавеля. Є, звісно, такий задум, хотілося б втілити його в реальність, зробити якийсь фестиваль кави, ну так як я фанат своєї справи. Я міксологіст, баріста,
латеарчик, ну, ще багато такого можна. Коротше, все, що пов'язано з кавою, мене дуже цікавить, я фанатію цим. Це кавельовий, а я фігльова більше. Але теж так само нас об'єднало те, що ми любимо файний кавель і хороший гумор. І я думаю, що ми зробимо так само для нашої челяді такий фестиваль. Сподіваємося, що буде цікаво. Да, на професійному Плануємо. рівні, щоб це був і латеарт, чемпіонат по латеарту, щоб це були і представлені кавові суміші для барів, ресторанів. Ну і, звісно, хороше еспресо і рістретто. Ну і з гумором. І з гумором, звісно, З без гумора файними ніяк. фіглями. Плануємо так це якось зробити. Самий стандартний вопрос, як ви видите ваше будущее? Ми би хотіли і в подальшому розвиватися. Зараз у нашій групі дуже багато є талановитих людей, які пишуть авторські фіглі, авторські вірші. Ми дуже за це їх цінуємо. Ми хочемо потім в подальшому якось, ну не хочемо розкривати зразу всі карти, але Ні-ні. да, тобто є задум це все далі розвивати. Хотілося б і збірку видати, і популяризувати, як Альона казала, популяризувати нашу бесіду. Щоб Так. це було доступно і щоб наша челядь не чувствувала себе в чужині на чужині. Так. Я вам подякував за те, що мали сте можливість прийти не так близько із Виноградова в Мукачево. Я бачу, що перспективи у вас є, тому що маєте Да. самого Юний. молодого фігляря, Да. тобто вже є перспектива на будущее. Ну а все, звісно, у руках талановитих людей, які фактично, я думаю, зроблять цю тему, а тему нашої бесіди іще більше популярно. Дякую. Дякуємо Дякуємо вам. вам. Всього найкращого всім. Кавелюйте і фіглюйте. Кавельові фіглі.